тільки закінчила 10 класів, і доля привела мене у видавництво «Молодь». Тоді ще було «Молодь», не ЦК ЛКСМУ. І, безумовно, я була там ще не поет, а лише, я не поет, я лише тільки вчусь. Бо довелось мені працювати технічним редактором, випусковим, і працювати над тими рукописами, і, безумовно, бути у вирі всіх оцих подій, які на той час вирували у Києві серед молоді. Я з села Мар'янівки попала неначе в якийсь незбагненний світ, тому що спокійне, розмірене життя, і раптом поети. Того друкують, того не друкують. Багато приходили видавництва, адже видавництво було на Пушкінській 28, молодіжне, молодь. А всі вони в університеті навчалися. І прибігали, і Симоненка, я скажу, що я навіть не знала, скажімо, що то Симоненко, що він поет. Я собі там над рукописом сиділа в своєму відділі, але раптом хтось сказав, прийшов Василій там, кажуть, Симоненко. І він, коридори в нас такі довгі, напівтемні, і він не йшов, а летів. Отак, дуже швидко пролітав по коридору, і лише він не оббивав особливо коридорів видавничих. Він був гордий. От прийшов його рукопис, і скільки він там у тому виробничому портфелі, багатостраждальні ці рукописи, бо тоді починав і Драч починав, і багато тепер оцих відомих поетів, і Павличко молоденький, гарненький прибігав. А Василь, він чорнявий, щось він мені був дуже схожий на Тютюнника, бо Тютюнник у нас редактором працював у той час із таким чубом великим. І от ми чекали. 63-й, 4-й, 5-й, оці роки. І от на кінець ми діждались, прийшов рукопис Василя, кажуть, Симоненка. Думаю, який там Василь, я ще не дуже розбирала, хто він, що він. Поет як поет, бо вже ж і Микола Сом, і скільки їх приходило. І раптом така дуже, от така увага. І всі намагались швидше надрукувати, опрацювати цей рукопис. І такий він, бачите, наче подарунковий. І над ним працювали, поки він пройшов ту цензуру, яка була у нас в головліті, все це. І на кінець виходить ця книжка. І всі працівники видавничі, бо навіть тоді, трошки пізніше, вже ж зарубали Бориса Олійника, зарубали рукопис, який мав, нас так казали, зарубали. Він мав видати, вже його зняли. І от 81-й рік. На кінець появляється сигнальні. І така ця книжечка була біла і така, така, що всі відразу, ти скільки береш, ти скільки купуєш. І ми по 10 примірників відразу закупили на той випадок, бо часто бувало, що книжка в той час виходить, а її потім все під ніж і немає. І тому ми вирішили, що хоч всім, хто тільки з наших друзів, приятелів, знайомих, відразу купували багато примірників, щоб вона розійшлася, бо потім це була подарувати книгу Василя Симоненка, це було престижно. І прочитати, і його ця поезія «Лебеді материнства», все воно було на вустах, бо ми... я не скажу, що я належу до 60-тників, бо це вже наче трошки пройшов період, але ми всі жили цими думками, чутками, скажімо так. У нас ще тоді у видавниці працював Дзюба, і такі, звичайні хлопці, гарні, молоді, красиві. А, у нас ще ж було, я забула, книжка молодих поетів називається. Перша книжка початківців, вона в нас і виходила, але був клуб початківців, велика така кімната, і там збиралися всі, хто тільки починав писати поезії. І безумовно, що коли від університету спускався вниз по бульвару Шевченко Василь Симоненко, і він заходив
туди. І він саме, ну і от не тому, що от хто знав, що він буде таким. Ну, друкувалися десь там, до речі, не дуже багато друкувалося його поезії, але кожного разу, коли виходила його поезія, це була сенсація. А ти читав, он там надрукував. Ой, які молодці, надрукували Василя. Розумієте, на той час навіть не вірили, що його можуть надрукувати. І потім 81-й рік видавництво ЦКЛКСМ «Молодь», воно вважало уже за честь надрукувати оце його видання. Ну, що вам сказати? І, звичайно, бувало, що і сиділи за чашкою кави, бо вони голодні прибігали. І особливо перед Різдвом мені запам'ятався час, коли вони всі такі маститі поети, а я серед них ще ж була ж молода, скажімо так, і по творчості, і по життю. Але ось що він нам прочитав. Я вам прочитаю. «Засівна». Бо це ж було якраз на день народження Василя. От він прийшов і читає цю поезію. «Гей, проросла нива, чорне полотно, лється жовта злива, сіється зерно, сійся, родися, колосом розвися, засівайся ниво людям на добро, хай у дні ясні зерно пророста, як мої надії, як мої літа, сійся, родися, колосом розвися, засівайся щастям, нива молода». А тут, ой, будьма, всі ми трохи ж тоді вже ми співали, колядки щедрівка не можна була, але ми співали. «Ой, будьма, ти весела, породила сина Василя, попід небесами носила, дала йому пугу життяную, де жито росте, там, де пуга махне, там і жито росте, жито очерет, жито очерет». Ну, і ясно, він сміється, ой, дякую, і тут оці всі такі обійми, спогади дитячі, ті, хто його ще пам'ятав. Не якимись формальними новаціями вразив Симоненко нас. Не омільським мережевом слів, а тією внутрішньою красою, істинністю почуття, інтелектуальною наповненістю, щирим юнацьким поривом, що властиві його найкращим поезіям. Так відгукнувся про Василя Симоненка Олесь Гончар. З нашого цього покоління, де Павличко, Ліна Костенко, Борис Олійник, Вінграновський і так далі, Василь Симоненко був найскромніший і найтихіший. І це просто дивовижна така ситуація була, що згодом, як він розвивався, як він розпустився і забив усіх цих громкоговорящих і титулованих і опасистих і так далі. Це цікаво дуже таке явище. Я, коли він вмер, я був у Москві, якраз тоді вчився в Москві. От, і він перед тим написав до мене листа. Єдиний лист, який я мав, написаний олівцем, і я ще запам'ятав його й досі. Я його віддав потім Світличному, але Світличний потім десь його забрали в нього, все це, його матеріали, все, і десь в КГБ там закрутилося і так далі. Але я запам'ятав ці такі рядки в нього були дуже, що «Іване нас хочуть розділити, розлучити, але ми не дамося, ми разом, і я пишу до тебе, мені тяжко дуже писати, я пишу до тебе олівцем, у зошиті цьому, до гори черева». Це мені так запам'яталося, бо я не чув цього такого виразу «до гори черева». Він мені оце таке написав. І дуже мені прикро, що цей лист пропав. А за рік, значить, коли вже була йому роковина, я написав свого вірша «Як тобі ведеться там, Василю, під землею, під рілею, там, по якому цвинтарному стилю нам ростити крила в телеграм, та й на думи впали зорі чорні, та й щорнили думи в ілюзорні, та й щорнили золоті меди смерте, чорну руку одведи. Син мужицький, золоте коріння, отчайдушна блискавка брови, спалах і холуйське павутиння, запалив пожаром голови. На пожежі стільки тих пожежників, скільки обережників, стільки безголосої води, смерте, чорну руку одведи». Гранітні обеліски, як медузи, повзли
повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне брекнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузе, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижія земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті впадуть на туші плісняві й ситі і загойдають дерева навітті апостолів злочинства і облуд.